звісно, Хаммер, вона вилізана, вона проста і на перший погляд всі прості речі, вони дуже дієві. Наприклад, скажімо так, оцей бак відкривається, знаєте з чого? Насправді це поїлка для коров була. І саме головне, що в Хаммері немає ключів, ніяких. На відміну від УАЗіка. Це пікап, в нього броньована водійська капсула на 2, все інше от стандартне. Стандартний це металевий алюмінієвий кузов. Ми ще дообладнюємо, доотеплюємо, робимо світло, робимо комфорт для перевезення особового складу і робимо зручність для перевезення вантажу.